Сьогодні вночі Суми атакували шахеди. Влучання зафіксували у середмісті та на території лікарні. За попередніми даними, поранено 7 людей, у більшості із них – порізи відбитого скла. Вибуховою хвилою вибиті шибки у навколишніх багатоповерхівках. На місцях працюють усі рятувальні служби, розгорнуті штаби з ліквідації наслідків ударів. Потерпілим надається необхідна допомога. Наслідки влучань уточнюються.